Почав волонтерити я з 19-го року. Скажімо так, колись нас позвали, хлопці полонених забрали. Якщо пам'ятаєте, моряки були такі полонені. І ми поїхали їх стригти. Це в 19-му році було. З того часу, в принципі, ми не дуже багато волонтерили. Періодично так, я не знаю, може там раз на місяць приїжджали там в госпіталь. А саме так наполегливо, скажімо так, ми кожного дня, кожного четверга їздимо з травня місяця, ми їздимо по госпіталям і стрижемо поранених. Ми спочатку їздили там втрьох, а потім я дуже товаришую там з різними майстрами. І знаю Олексія Антонюка, який в колишньому був президентом Федерації спілка перукарів України. І я йому зателефонував, він каже, давай зробимо в телеграм-каналі, скажімо, такий свій чатик невеликий. Ми подобавляли туди дуже багато майстрів, і таким чином ми їздимо по всіх шпиталях, реабілітаційних центрах, де хто цього потребує. Особисто я запропонував ще додати туди всіх волонтерів, яких ми знаємо. Точніше, так просто буде швидше робота робитися, якась типу волонтерська, що якщо треба там де в той заклад, наприклад, якогось майстра там терміново, туди люди написали і все. І там, якщо хтось вільний, сіли і поїхали. Там є звичайні перукарі, є професійні барбери, є початківці, просто початківці, які хочуть, побачили, там узнали, а добавте нас туди теж в чат, ми будемо їздити, ми будемо все допомагати. Кожного разу через наші руки проходить від 30 до 70 чоловік. Часто військові довіряють нам як стилістам. Багато хто просить просто нависи, але ми коли кажемо, що можна зробити з переходом обережно, то вони вже довіряють нам як професіоналам. Найсмішніше з цього всього тоді, коли військові стають і запитують, скільки грошей вони винні. А ми говоримо, що нам нічого не потрібно. З нами також дівчинка. До побачення. Їздить дівчинка, яка хлопцям робить манікюр та педикюр. Але сьогодні її, на жаль, немає. Спочатку було так всі дуже обережно, ніхто не приходив, але після того, як один хлопчина пошутив дуже чудово, почали ходити. Прийшов хлопчина і каже, зроблю собі педикюр на лівій нозі. А в нього лопець. Дякую вам. Гарного дня. Дякую. Я пам'ятаю свій перший виїзд. Це було трошки тяжко морально, але ж потім звикаєш. Бувало таке, що по декілька днів потім не спиш. Тільки морально. Фізично це все пофіг. До мене попав хлопець. Я не знаю, як це описати. Було відчуття, що у нього ДЦП. Він не міг не сидіти, його тіліпало просто. І розмовляти він не міг повністю. Але коли ти з ним намагаєшся спілкуватися, ти бачиш, що в нього мозок 100% працює повністю. Але ти не можеш, ти розумієш, що тобі хоч якось його потрібно постерегти. Але це страшно було. Після цього я думав, що більше не зможу їздити. Але декілька днів роботи зі своєю головою, і все вийшло, все нормально. Ти розумієш, що їм все одно набагато тяжче, чим казали
люди, які тут працюють, і психологи, і всі інші, що вони потім сидять, там по декілька чоловік, і між собою спілкуються про те, що, класно, що приїхали, нас постригли. Тобто це, як виявилось, теж така якась терапія виходить. Ми самі не розуміли цього до кінця. Для нас це якби просто зробити свою роботу, те, що в чому ти найкращий. А як виявилось, це для них навіть якась теж терапія, що приїхали, класно. Я ж кажу, саме смішне, коли вони ще гроші приглашають чи приносять, або ці смаколики різні, там каву можуть принести, таке все. Десь з травня місяця, ну і все літо, зараз також, коли є можливість, обов'язково намагаюся приїхати і надати ті можливі послуги, які можу надати. Це те, що приносить допомогу, тому що якщо я володію власне цією професією, то і якщо я приношу радість, підвищую настрій, покращую, я хочу сказати, що навіть чув від психологів, що невідомо, хто допомагає більше, допомагає краще, тому що насправді, що гарна зачіска, вона покращує дійсно самовідчуття, стан і дійсно виводить від якихось там негативних умов, можливо. Звичайно, приємно, коли люди вдячні, але насправді інколи не потрібно слів, тому що це наша робота, це наша вдячність за власне те, що робили саме ці хлопці, і тут без питань. Спочатку було тяжко. Ти бачиш, наскільки хлопці, бійці там поранені, десь у когось там немає, наприклад, там очей, в когось рук, в когось ног. Була ситуація, я з барбером своїм зайшов там в одне відділення, і там дуже багато хлопців, скажімо так, вони були повністю роздягнені. Десь у когось там якісь медичні прибори там, з усіляких там частей тіла після операції були. І, наприклад, Михайло не витримав, каже, можна я почекаю на вулиці. Сприймається це дуже тяжко, дуже тяжко. А потім звикаєш, наприклад, я звик, і я вважаю це своє за потрібним ходити і допомагати людям. Єдиний був тільки раз, коли, скажімо так, в реанімації треба було терміново постригти там одного чи двох хлопців, я не пам'ятаю. Але попросили одного чи двох постригти, але стриг я там їх 4 чоловіка. І до останнього я дійшов, а йому було років 19, може 20. Коротше, одним словом, хлопчина ще зовсім молодий. По суті, таке, лежить твоя дитина. І тут трохи накрило. Мені зовсім не снилось шпиталь, конкретно до цієї реанімації. Дай Бог, скоріше перемога, що 100%, що Україна переможе і все. Але я думаю, що після цієї війни ще буде довго людей оговтуватися. І наша робота ще буде потрібна і потрібна. Тобто людям треба надавати допомогу і стригти, і приводити їх до ладу, до порядку, щоб вони виглядали красиво.